Ми й досі пам'ятаємо крики сусідів. Так, згадує ніч на 9 жовтня Олена Гуща. Жінка розповідає, торік окупанти вгатили ракетою Х-22 по їхньому приватному сектору. Каже, після вибуху її будинок розвалився. Умить повилітали всі вікна та двері, зірвало дах та обрушився фасад. Саму жінку засипало цеглою. Їй довелося вибиратися з-під завалів самотужки. Тут було все завалено, подвір'я взагалі не було, воно було все в цеглі, в металевих конструкціях. Ми почали виходити на крики сусідів, допомагати. Також люди були під завалами. Дуже шкода, дуже. І я не розумію, навіщо. Тоді накрила залізобетоном та контузило і її собаку, розповідає Олена. Каже, нині їй вдалося відновити лише малу частину оселі. Досі видно наслідки російської атаки і на сусідньому будинку. Двері як решето, пошкоджений паркан. Його господарка Олена Бакієва каже, без жаху не згадує ту ніч. Я встала, дитину схопила, муж кричить, бо він стояв в дверному проймі. Його оглушило. Контузія була зразу. А коли вийшла на двір, жінка каже, не повірила власним очам. Це був жах. Пів вулиці просто знесло. А потім, коли побачили, що наших сусідів зовсім нема, що їх на шматки розірвало і унесло за десятки метрів, вон хлопчика знайшли у сусідів через три дома на горище. Раніше на цьому місці стояв двоповерховий будинок. У ньому жила родина лікарів-стоматологів. Внаслідок російського обстрілу родина загинула, а з ними і їхній онук. Тепер на цьому місці пустир. А навпроти ще один будинок, зруйнований вщент. Не менше пошкодило і оселю Віри Олександрової. Жінка каже, тоді дах будинку просто підкинуло та опустило. Нині його підтримують на підпорках. І такий сильний взрив. Я, коли очнулася, я на полу там була, дитина на кроваті. І мене одразу, що Боже, в неї не вбило, вона мовчить. Я схватила і стягнула, там ми сіли, одіялом накрилися, а тут камні сипляться, стекла сипляться, все. Склом зрізала волосся онуці Віри аж до макітри. Жінка каже, дівчинка вціліла дивом, а від гучних звуків вона здригається і досі. А потім, смотрю, камінюка лежала на подушці, якраз де вона лежала. Якби я її не стягнула швидко, то, мабуть, не знаю, як би воно закінчилося. Олена Гуща розповідає, нині всіх сусідів об'єднує спільний біль та потрощені хати. Каже, минув рік, втім події тієї ночі закарбувалися в пам'яті назавжди. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.